Доброго дня. Штаб орків підземний, бункер, командний центр з бетонним перекриттям. Будемо виходити, зараз покажу, які хода. Все. Йдемо. Під землею, повний рост. Будь ласка, наліво, направо. І йдемо. Оце такий один коридор. Твою мать, Камбоджа якась. Оно ще комната. Їх тут штук 5-6. Очевидно, типа склад кухні. Готовились серйозно. Таких длинних позицій під землею я ще не бачив. Ого, щоб ви понімали. Це пиздець. О, і ще виход назовні. Роздовбаний. Привіт, Мішаня, я ж казав, все воно під землею. Ось. Та, я тебе дам. Куча, заходи. Ще одна кімната. На якомусь ящику. Прибитому до землі. Підемо назад до виходу, щоб ви бачили. Близько 300 метрів під землею маємо ось цю всю хренотень. Ідемо екскурсією. Нарили, так нарили. Як вчасно вибили наші звідси, тому як, якщо б вони тут крепше закріпились, вони не встигли. Була б жопа, хер виб'єш. Ох ти, опять старий раз по ту саму доску. Там ми були, йдемо назад. Ось все. Тиндерлинди. Міша, ти йдеш? Тут теж були, пішли назад туди. Гайна-гайна. Суки. Ох і суки. Ще один виход. А я ще туди не ходив. От гарний. Якби тільки в землі копатися. Вони полізли. Опачки. І ще комнатушка. Не будемо ходити, там були, нічого серйозного нема. Пару ящиків. Сюрпризів нема, слава Богу. І тут остання точка. Тож сміття. І все. Що від них залишилось. От так от.